козак і Україна. Це одне і те саме. Не може бути Україна без козака, так само, як і козак не може бути без України. Тим Георгієм Побідоносцем і Святою Покровою, ім'ям моїх кремних батьків і матерів, святою землею нашою країною і людом рідним, що буду стояти на смерть, захищаючись від чужинців і засланців, поконні вільності народу мого рідного, дідівські вічові порядки, звичай і обряди до скончення. Хай душа на зав'яне, як квіти, а у серці панує весна. Хай бринить твоя пісня чудова і хвилює бентежні серця. Україна – таке рідне слово, у якого немає кінця.